Вітаю, любі мої глядачі каналу «Сім Нацвята». Сьогодні 9 грудня, вітання полинуть на Стрийщину, де свої чудові 45 святкує сьогодні Порунова Лідія Васильівна. З ювілеєм вітають вас найдорожчі. Люблячий чоловік Руслан, сини Петро, Іван, Сергій та Ігор та також любима донечка Людмила. А ще вітають вас люблячі батьки, матуся Анна, тато Василь та свекруха Калина. Хай завжди тобі наша рідна ясно усміхається сонечко. Хай буде мир у твоєму домі і нехай Господь береже твоє здоров'я та не дає сили на всі прийдешні роки. Ваша усмішка така чарівна, пані Лідіє, і ваші рідні щасливі та раді, коли ви посміхаєтеся їм, коли ви сяєте щастям, а тим самим даруєте рідним величезну життєву енергію. Від душі вся родина дякує вам за турботи і старання, за вашу любов, бо вони її відчувають навіть без слів. Вона надихає їх, вона береже і вона просто безцінна. Тож нехай буде в вашому житті все навіть краще, аніж ви собі сьогодні загадаєте у святковому бажанні. І нехай Господь береже вас та всіх, кого ви любите, на кожному кроці і на многі літа. На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно. Сьогодні руку подає, в цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосять за жита, джерела п'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт. Життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну всі свої красі прийміть як щирий подарунок. А щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю посвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа 100 літ хай буде молодою, хай вам рясні колосять за жита, джерела п'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт. Життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много.